Ребята, это пиздец какой-то, что-то бахнуло на радуге очень сильно. Это просто жесть. Блять, хуй пойми, что тут происходит. Стекла повылетали, ошметки, блять. Бійся Бога і ракети, які долітають до російського Таганрога. Фестиваль тривоги та неспокою, який так полюбляють далекі від політики московити, знову завітав до Ростовської області. Коридор вийде? Це нормально, я не думаю, що ще раз. Коридор, говорю, вийде. Зачем? Справді, у разі нової бавовни закликаємо всіх росіян не йти до коридорів і нехтувати правилом двох стін. Адже пропустять усе найцікавіше. Наприклад, вдалу роботу славетної російської ППО. Чуть, ну там, допустимо. О, я себе бачив? Да. Тут, блядь, короче, пиздец. Но гриб был хороший, да, я видел, прям вообще такой черный, блядь. Короче, вон она, вон воронка, блядь. А что здесь было вообще? Не знаю, мужик вышел, сказал, ракета прилетела. Что тут было, хрен его знает. Російське міністерство нападу розповідає свою версію подій. Кажуть, що ЗСУ вдарили по Таганрогу із переробленого зенітно-ракетного комплексу С-200. Але протиповітряна оборона нібито перехопила все в повітрі. А хто сказав, ракета прилетіла? Так, сказали, ракета, вроді, прилетіла. Не знаю, чия, але там, короче, говорить, кратер, блядь. Ну, сам бачиш. Прямо сюди прилетіла? Прямо сюди, от туди прилетіла, так. Да. Вот это место, куда это все либо прилетело, либо что непонятно. Какая-то воронка. Все разрушено, машину засыпало. Всех в саде все покорежило, все повылетало. Короче, жесть какая-то случилась. Примітно, що лише за 5 кілометрів від місця прильоту розташований військовий аеродром, на якому базуються і російські бомбардувальники, і винищувачі. І раніше був помічений навіть особливо цінний для окупантів літак далекого радіолокаційного спостереження – А-50. Ростовський губернатор звітує, що через падіння постраждали за 1.5 москалів. Іронічно, що лише за кілька годин до Таганрозької бавовни саме цей губернатор розповідав російським пропагандистам про захист підконтрольного регіону. Конечно, безопасность наших стратегических объектов, которые положено имеют особое значение, расслабляться здесь точно не стоит, нужно быть внимательными. Уровень повышенной готовности, правильно надо говорить, который позволяет, собственно говоря, обеспечивать безопасность. Але з безпекою щось не складається. Буквально за лічені години після першого дзвінкого прильоту про вибухи почали повідомляти із інших міст Ростовщини, зокрема, з Азову. Ого, что-то взорвалось. Ёлки-палки, нифига себе. Горит, блин, ё-моё. Російські мінапади жалібно скавулить уже вдруге за день. Буцімто знову перехопили все в повітрі. А уламки ракет впали в безлюдній місцині. Відео очевидців натякає. Перехоплення було хіба що в уяві окупантів. В районі хутора Петровський бахнуло. Я где-то еще возвою. Тривожно, особливо тривожно ростовським поліцейським. Через задіяний план під назвою «Повітряна тривога» усіх силовиків змусили ще 15 хвилин оглядати небо і записувати свої спостереження у відповідний журнал. І поки росіяни зайняті справді важливими справами, ситуацію прокоментував секретар РНБО Олексій Данілов. Каже, все, що відбувається у Таганрозі, це винятково безграмотні дії операторів російських комплексів ППО. А от у тимчасово окупованому Донецьку окремим російським силовикам вже нічого і ніколи не доведеться записувати, адже мають вечірній приліт саме по будівлі, де базується так зване окупаційне МВД. Поки ворог отримує удари на несподіваних напрямках, він намагається боротися в інформаційній війні. І під час українського контрнаступу у Запорізькій області знову задіює звичні схеми. Про це П'ятому каналу розповіли аналітики проєкту Deep State. Дивилися знову на ту саму пропаганду, коли Русня, взяти район Роботиного, 10 різних ракурсів, одні ті самі місця, події, вони подають з різних видів, з різним описом, нібито там йдуть сотні тисяч наших танків, БТРів, техніки і всього-всього-всього, а вони от
ледь-ледь встигають відбувати. Наші джерела це підхоплюють і розвивають, на жаль. Але да, Русня це постійно робить, це їхня така частина їхньої діяльності, поширювати фейки. І головне не вестися на цю пропаганду і вірити, і слідкувати виключно за українськими джерелами і, зокрема, офіційними. Цілком офіційна і вкрай очікувана інформація надійшла напередодні. Президент підтвердив визволення населеного пункту Старомайорське, що на Донеччині. У місті триває зачистка і перевірка замінованих об'єктів. Давай, побистрі код роботи. Виход! Слава Україні! Погнали! От така хуйня, малята. Піздець всьому. От так і живемо, блядь. Русський мір єбаний, блядь. Заєбісь, блядь. Це для цих хатюнчиків русського міра. Красіє, красіє, блядь. Щоб ви, сука, подавилися цією Росією. Ну все. Не, блядь, повен трофеїв. Підарів на колпашів, блядь. На гриб собі всього на світі. Не, іде додому. Ну, а що робити? От така хуйня. Повернули синьо-жовтий стяг у Старомайорське бійці-морпіхи з 35-ї бригади спільно з 7-м батальйоном АРЕЙ Української добровольчої армії. Український контрнаступ не зупиняється. Він рухається поволі, але наш прапор обов'язково з'явиться і в інших містах та селищах. Слова командира АРЕЮ оприлюднив у телеграм-каналі військовий журналіст Андрій Цеплієнко. Хацапня говорила, що Старомайорськ неможливо взяти. Ми це зробили. Слава морській піхоті, слава ТРО, слава батальйону АРЕЙ. Все буде Україна. Олексій Пасак, 5-й канал.